Отже, коли ви почистили від шумів, почистили там від кліків, налаштували дереверб, Наступним плагіном, який у вас має бути це еквалайзер. Узагалі чітких правил для налаштування еквалайзеру не існує, але єдине, що вам треба зробити точно, це зрізати нижні частоти. У еквалайзері обираємо тип фільтру «Low Cut». Крутизну зрізу можна залишити як є, а можна поставити, наприклад, 18 дБ на октаву. Я залишаю 18. Ну і виставляєте приблизно 80 Гц. Це, так би мовити, можна сказати, стандарт. Для жіночих голосів можна підрізати і вище, наприклад, 100 або ще вище, але я за, все одно залишаю 80. Е, нижче е, підрізання десь 50-60 Гц. Це лише якщо ви працюєте з дуже низьким чоловічим голосом, і то для аніме можливо це не потрібно. 80 е, золота середина. Ось цей зріз є єдиним правилом, що вам треба буде зробити обов'язково. Чому так? Тому що зазвичай нижче цієї частоти голосу немає взагалі. Там знаходиться різне гудіння, наводки від обладнання і купа всього іншого. Ну от, наприклад, послухаємо, як воно буде на моїй дорізці. От якщо затиснути оцю іконку з навушничками, ми будемо чути саме те, що у нас відрізається. Ти гадає. Ну от я починаю чути бобніння приблизно з 70 Гц. І все, що нижче, ми відрізаємо. Якщо ж ви нічого тут не чули в цьому записі, значить у вас погані наушники. Далі якихось чітких правил, що вам робити, немає, все сильно залежить від того, в яких умовах ви записались, від вашого мікрофону, обладнання, особливо від вашого голосу. Часто буває таке, що у багатоголосих релізах немає цілісної картини. Еквалайзером також можна буде зрівняти голоси один відносно одного. Якщо записався близько до мікрофону, то буде бубніти, якщо далеко, навпаки. Ось, наприклад, якщо вашому запису не вистачає яскравості, то можна підняти високі частоти в районі 4-5 кГц, можливо, 8, десь на 3-4 дБ. Ти примудрився зробити його, не знаючи, чи їв я, чи в мене в шлунку порожньо. Наступний я зроблю конець. Або понижуємо, якщо звучить кількі... дуже яскраво. Зроби цей напій шаруватим. Так. Якщо бубнить, то коригуємо десь 200 Ти або Ти примудрився рець. зробити його, не знаючи їв я чи в мене в шлунку порожньо. Наступний. Ось ця частота зазвичай я бубнить. коника стрибинця. Тільки зроби цей напій шаруватим. Наскільки треба понизити відповідну частоту, орієнтуйтесь краще на слух. Якщо запис звучить трохи гнусаво, і це не є проблемою дабера, а запису або техніки, то можна погратися десь з частотами 500 Гц, там 400, 600, 700, 800, десь приблизно цей діапазон. І для кожного він є індивідуальним і підбирається теж все на слух. Наскільки треба задавити, і яку саме частоту, і наскільки широко. Ну, що на цій стадії можна ще зробити? Можна спробувати пошукати резонанси. Але оскільки це тут взагалі для новачків зелених, то я це розгляну окремим відео, а краще знайдіть в Ютубі та подивіться і приберете щось. Можна також накинути рідний реквалайзер ріпера і зробити тут абсолютно те ж саме. Можна навіть відрегулювати його на зріз і зберегти як пресет за замовчуванням. І тоді, якщо ви його обираєте, і у вас вже усі ці налаштування є. Вам не треба налаштовувати знову. Просто накинули плагін і все, у вас все працює. І так можна зробити з будь-яким плагіном, якщо зберегти налаштування за замовчуванням. На цьому все, якщо є питання, то можете ставити їх в фандам чаті хтось вам там відповість. Лінку я залишу під відео, але я не думаю, що тут є щось складне. Наступного разу теж дуже коротко розберемо компресію, як її зробити максимально просто і щоб це було ефективно.